Депутати, вважаю за необхідне все-таки озвучити депутатський запит відносно ситуації про термінове проведення ремонтів на дорогах державного значення та потребу розімкнути замкнуте коло, коли держава не може, а на обласному рівні не прагнуть вирішення цієї проблеми за рахунок місцевих бюджетів. Черговий раз звертаюся до керівництва області, перший раз до новообраних депутатів обласної ради, про вкрай важку ситуацію на дорогах загального користування державного значення та місцевого значення в нашій Миколаївській області. Гірко про це повторювати в черговий раз, але гірших доріг, чим в Миколаївській області, ви, шановні, ніде в Україні не знайдете. Я процитую загальновідомого нашого артиста Зеленського, який сказав, що є дороги погані, є дороги жахливі і є дороги в Миколаївській області. Це, мабуть, дійсно так. Великі відрізки доріг Миколаїв-Дніпропетровськ, Миколаїв-Кіровоград, Нова Одеса, Єланець-Арбузинка, Веселиново-Миколаїв, Єланець-Новий Буг та ряд інших навіть дорогами назвати важко. Транспортне сполучення з багатьма райцентрами, обласним центром під загрозою. Вже сьогодні, після дощів і негоди, проїзд по цих дорогах просто неможливий. У людей немає змоги добратися до лікарень, навчальних закладів. У багатьох випадках автобусне сполучення припинено. Є випадки важких ДТП із смертельними наслідками. На моє попереднє звернення відносно проблеми доріг надійшла відповідь від губернатора Миколаївської області від 28.09 цього року, де чітко сказано, що враховуючи те, що зазначені в зверненні дороги відносяться до доріг загального користування державного значення, то дорожні роботи на них повинні фінансуватися за рахунок коштів державного бюджету. Тобто висновок такий – потрібно чекати гроші від держави. Держава ж в особі служби автомобільних доріг, Державного агентства автомобільних доріг, до яких ми зверталися, депутати 6-го скликання попередньої каденції, у цьому році зверталися і не один раз до уряду відносно того, що були виділені кошти на дороги, нам надали відповідь – грошей в державі немає. Згідно статті 69 Бюджетного кодексу України, кошти акцизного податку надходять до бюджетів міст, сільських, селищних рад, вирішуйте цю проблему за рахунок місцевих бюджетів. Тому маємо дійсно замкнуте коло, коли держава не має змоги, а на обласному рівні не вважаємо за необхідне фінансувати ремонти доріг державного значення, хоча і маємо суттєве перевиконання місцевого бюджету, про що тільки що з цієї трибуни говорив губернатор нашої області. Хочу зазначити, що в деяких областях саме за рахунок місцевих бюджетів вирішується питання ремонту доріг. Кожен з нас платить податки, притом суттєві податки, купуючи пальне. Де кошти від цих податків, нам невідомо. Хотілося, щоб влада все-таки надала нам відповідь, де кошти. Крім цього, за 10 місяців цього року акцизний збір місцеві бюджети області склав більше 100 мільйонів коштів. Я хочу зазначити, що далеко не всі ці кошти витрачені на ремонти доріг. Для того, щоб кошти місцевих бюджетів були направлені на дороги загального користування державного значення цільовим призначенням, потрібно прийняти відповідні рішення місцевих рад.